Шукаєш недорогий чайник для бабусі на дачу? Маю для тебе дещо особливе. Ретро-дизайн ідеально впишеться в інтер'єр у стилі сільська вишуканість. Бабусі буде легко розібратися із керуванням, бо тут тільки один важіль. Для моніторингу рівня води є інноваційне рішення – прозоре віконце. Кришка чайника відкривається автоматично після натискання на кнопку, як двері в Lamborghini. Чайник має захист від перегріву та не увімкнеться, якщо в ньому немає води. Безпека понад усе. Чайник Смек. Ти будеш найулюбленішим онуком.